смішна, кумедна історія життя. Ну, слава Богу, що я після цього випадку не відсидів в тюрмі. Ви зараз робите припущення, що якщо ти контактуєш з владою, то все погано. Успішність бізнесу визначається від чиновника. Ні. На жаль, є суспільний запит такий, що ну, чиновників треба там, я не знаю, закрити, скоротити і так далі. А держава має дати можливість бізнесу мати можливість функціонувати. Якщо ви щось не побачили сьогодні, це не означає, що це добре чи погано. Дмитро, вам 37 років. Я поліз на Фейсбук подивитися, що ви про себе пишете. Я дивлюся, у вас така трудова біографія, що деякі на пенсію з такою виходять. Ну от, Укрзалізниця, TEDx, Івано-Франківськ ГАЗ, Офіс залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest, Прикарпатський національний університет, MG Invest, Morris, Progress Consulting, Івано-Франківська ОДА, помічник голови комітету Верховній Раді і навіть Офіс Президента. Як так получилося, що ви так багато пройшли за відносно короткий період? Це складно якось пояснити як. Та як будь-яка нормальна людина, яка розвивається, росте, цікавиться чимось. Тобто був якийсь період, мабуть, там громадсько-політичної активності, далі робота в центральних органах виконавчої влади. Як будь-яка людина, ти себе шукаєш, ти розвиваєшся. Якийсь перший період трудового життя, мабуть, мене достатньо сильно цікавила там політична діяльність, громадсько-політична. Далі більш менеджмент, управління, бізнес, мабуть, як життя кожної людини. Ну, я так розумію, що все рівно це не є, скажімо, тільки вгору-вгору-вгору. Це як життя кожної людини. Звичайно, звичайно. І в цьому полягає смак життя, мабуть. Добре. Ну, серед ваших оцих посад я знайшов одне спільне слово – це інвестиції. Та, дуже багато так чи інакше згадувалося, навіть Укрзалізниця, це, я так розумію, було пов'язане з інвестиційною діяльністю. І, виходить, ви один з провідних спеціалістів на Франківській області по інвестиціям? Ну, я би, мабуть, так голосно не казав, але так, я займався в тому числі роботою по залученню іноземних інвесторів, і декілька кейсів були достатньо успішними. Тобто у нас побудований завод в Коломиї, який проектно на 5 тисяч робочих місць, який ефективно працює, ряд інших проєктів. Тому я взагалі економіст. Тобто я кандидат економічних наук, це те, можна сказати, певне хобі з точки зору пошуку інструментів економічного розвитку, зростання, якщо говорити про макрорівень. А інвестиції є невід'ємною його частиною. Важливо. Генеральний партнер нашої розмови – технологічна компанія «Благо». Компанія «Благо» будує цілі міста, а не просто ЖК. Благо жити не в ЖК, а в містах. Благо бачити світ ширше навіть у своїй квартирі. Шукати потрібне, знаходити красиве. Ділитися своїм і робити його спільним. Благо користуватися містом, як смартфоном. Мати інновації вдома і поза ним. Благо навколо нас. Благо вчитися, пізнавати і розуміти цей світ. Благо піклуватись про нього. Це благо є в кожного. Благо відчувати себе частиною міста і мати в ньому своє місце. Для життя. Благо – це благо. Я бачу Івано-Франківськ регулярно в якихось рейтингах. І в рейтингах інвестиційної привабливості, в рейтингах «Doing Business». Зараз звірявся з тим, наскільки інвестиційна привабливість, ну, навіть в теперішніх умовах, там, як її оцінювали, звичайно, це інше питання. Але наскільки це наша Івано-Франківська область, наскільки вона є приваблива, і наскільки Івано-Франківськ є цікавим, ну, всюди майже перші місця призові. Але потім я вирішив подивитися інакше. А що ж по цифрам виходить? Тобто привабливість ми зрозуміли. Та? Тобто всім начебто оцінюється все добре. А що ж по цифрам? Ну, по цифрам далеко не перше місце. Такий, як би сказати, міцний середнячок. Отак приблизно це зараз виглядає в цих умовах. А чим ви це пояснюєте? Дивіться, я дуже тішуся тим, якщо Франківська область і місто займають перші місця в привабливості, навіть в суб'єктивних оцінках. Але треба розуміти, що будь-який рейтинг – це в тому числі суб'єктивна оцінка чогось.
Я відверто не бачу таких рейтингів, які говорять про інвестиційну привабливість. Мабуть, ви маєте мову про привабливість міста є інколи. Да? Ну, є таке, допустим, місто оцінювалося, та, наскільки воно є, ну, саме цей дуйний. З точки зору життя в ньому, наскільки я правильно. І, до речі, я помітив, про Івано-Франківську була один з найвищих оцінок, яке витягувало сильно місто, це наскільки самі мешканці міста оцінюють його привабливим для інших жителів, або для інших гостей, для інвесторів, для бізнесменів. І це, звичайно, що ще більш суб'єктивно. І тим не менше, цей показник є. Тобто, якщо можливо говорити про малий і середній бізнес, то так. Якщо вести мову взагалі про інвестиційну привабливість, я далеко не можу бути впевнений в цьому. І думаю, швидше за все, що більше ні, ніж так. І тут є об'єктивні фактори. Які? Так, ну перший фактор, у нас достатньо мала кількість населення для обласний центр. У нас всього-навсього там 250 тисяч до об'єднання ОТГ з ОТГ, якщо не помиляюся, близько 300 тисяч. Це небагато. Друге, якщо говорити про місто, я вам скажу, в місті достатньо нелегко знайти ділянку з промисловим призначенням, яке, наприклад, яку би ми могли запропонувати і тому чи іншому інвестору. Ви згадали деякі моменти стосовно інвестиційної активності. Я свого часу мав змогу супроводжувати в приватному порядку компанію HET в Івано-Франківській області і трошки зробити для них такий візит, коли вони для себе обирали можливе місце розміщення нового заводу, який мав бути релокований з Чехії. Ну, то на той момент місто в своїх межах до об'єднання ОТГ немало земельної ділянки, яку показати, там близько 10-12 гектарів був запит. Тобто в теорії навіть не було земельної ділянки під промислове призначення, не говорячи про наявність інфраструктури і комунікації. Угу. Є зараз інший інструмент, який ми як бізнес-асоціація вже піднімали перед міською владою, що в контексті нових змін і податкових пільг, які надаються новими законами в межах індустріальних парків, було би варто розглянути можливість концентрації своїх зусиль на одному індустріальному парку. Ну, це чіткий індустріальний парк, грубо кажучи. Це територія, це земельна ділянка вже з готовими документами під відповідне цільове призначення з наявними комунікаціями. Тобто електроенергія, газопостачання, вода і водовідвід. Так? Якщо ми не будемо мати як мінімум такої локації, говорити про залучення іноземних інвестицій у вигляді підприємств, які будуть у нас працювати, це суттєво зменшує таку ймовірність. Зараз цей закон дає можливість, буквально на днях було прийнято рішення вперше Кабінету міністрів України, виділено там близько 150 мільйонів гривень індустріальному парку там, в Дніпропетровській області, де має бути фактично покрито 50% витрат на встановлення підстанції, там загальною вартістю близько 300 мільйонів гривень. Це важливо. Тому що коли ви подивитеся, як відбувається сам процес прийняття рішення, будь-яка компанія спочатку має в своєму кошику там декілька країн. Лонгліст, потім шортліст, тобто залишається 2-3 країни. І після цього, як вже прийнято рішення, от ми йдемо в Україну, нас влаштовує законодавство, податкові стимули, час до ринку. А час до ринку – це означає, що якщо я прийняв рішення, то я прийшов, будую, і я там через півроку, через рік я запускаю своє підприємство. А якщо у мене є незрозуміле законодавство земельне, коли я взагалі зможу виграти аукціон, чи я його виграю? Да? Другий момент, а які в нас особливості з точки зору підключення? Неможливість спрогнозувати тобі часові рамки, бо час – це ключовий ресурс, в тому числі для бізнесу, призводить до того, що Україна випадає з шорт-ліста. Якщо Україна не випадає, то тоді аж, якщо говорити про іноземного інвестора, він приймає рішення, слухай, а куди я йду? Я йду Київська область, Івано-Франківська чи Львівська, відповідно до критеріїв різних, ну, береться там, не знаю, логістичні, трудові, трудовий ресурс, його кількість, структура цього трудового ресурсу, освіченість кадрів і так далі. Тому давайте, якщо відверто говорити, якщо іноземні інвестиції, іноземні компанії, які, про які ми потенційно говоримо на Франківську, вони наслідком того, а наскільки Україна є приваблива. А наслідком, але в нас а є історія. А потім, уже коли компанія приймає рішення, я йду в Україну, тоді ж відбувається конкуренція між регіонами,
І якщо ми будемо мати індустріальний парк з комунікаціями, ми збільшимо вірність того, що Франківськ чи область може стати там переможцем в цьому процесі. Ну, от у нас є історія, коли Франківськ не став переможцем, ми майже про це згадали. Але про це писала Галка, про те, як територія, яка потенційно, принаймні, була призначена під індустріальний парк в Хриплені, в Хриплинській промзоні, була передана, здається, без жодних конкурсів, якщо не помиляюся, під розташування сонячних батарей, які, до речі, там так і не розташувалися. Оце до теми привабливості. І тепер начебто міська влада обмірковує створення нового індустріального парку, десь там Тисмоничани, ну, одним словом, десь від Франківська, значить, за якісь 30 кілометри, там поворот наліво, і там обов'язково якраз там, де корови зараз пасуться, напевно, що колись. Ну, у нас є цікавий ще показник, такий більш об'єктивний, бо дійсно цифри, іноземні інвестиції, це все складно. Є проста історія, яка зараз сталася внаслідок повномасштабного вторгнення, це внутрішньопереміщені бізнеси. І за цими показниками уж точно можна подивитися про те, наскільки що там привабливо, що не привабливо. Тут не мова йде про якихось інвесторів, про привабливість країни як такої. Да? Це наші люди, які чудово знають, як у нас все виділяється, що там, наскільки тяжко чи складно що там знайти і тому подібне. Так от і за цими показниками нічого хорошого. Тому що виходить, теж подивився цифри, виходить, Івано-Франківська область, ну очевидно, що звичайно, що вона в кращому становищі є, але вона точно не на першому, не на другому, не на третьому навіть місці. І на пів десь так, от четверте-п'яте, приблизно так, там за різними даними. І навіть Вінниця, яка точно туди, вона так, ну, дихає в потилицю. Як ви це можете пояснити? Ну, дивіться, позиція перша. Чи у нас працює релокований бізнес? Так. В тому числі одна із компаній, член у нас бізнес-асоціації, успішна компанія, яка займається гідравлікою, яка зараз працює достатньо непогано в Калуші. Позиція друга. Чи могли ми більше отримати як область і як місто з точки зору релокації? Бо це фактично, давайте такий історичний... Ну, так, це шанс. Це шанс, якщо говорити про регіон. Мабуть, не до кінця, як могло бути, так. Але як могло бути, теж суб'єктивне питання. Так. Тому є Львів, безумовно, який достатньо ефективно себе Львів проявив. Львів перше місце за всіма рейтингами. Безумовно, що є певні об'єктивні обставини, тому що ви не знайдете такої кількості вільних промислових площ, ну, Браунфілд, наприклад, це старі виробничі приміщення, мовно кажучи, яка є там. Там, безумовно, що кількість робочої сили, кількість зовсім інша. Ну, кордон ще тобто, фактор. Давайте так, кордон, валовий регіональний продукт, але я думаю, що ми мали би можливість отримати трошки більше з цього процесу, але я відверто не бачив там цифр, щоб давати оцінки. Але безумовно, що Західна Україна, Закарпатська область, в тому числі, давайте, найбільш віддалена область, яка взагалі там і свого часу і комендантські години там, вона відсутня, якщо я не помиляюся, да? То звичайно, що це має свої плюси, однозначно. Нещодавно ви очолили бізнес-асоціацію. От як, ну, по-перше, ви можете розказати про цю бізнес-асоціацію, про що мова. Я читав таку цифру, в нас же на сайті. Прочитав, що це мова йде про оборот сумарний в 19, здається, мільярдів. Якась така цифра страшенна. Ну, тобто, ну, для мене особисто, що один, що 19, ну, типу, дуже, дуже багато. Це перше. І друге, звичайно, що як от голова бізнес-асоціації, як ви оцінюєте уже з цього боку, ну, ніби не з боку, тому що ви, виходить, з двох боків дивилися, і з боку чиновника, і з боку підприємців. От як ви оцінюєте з боку підприємців? Наскільки багато зроблено, що треба зробити, отак сформулюю. В чому саме? Для того, щоб бізнес, doing business. Прокоментую добре. Якщо коротко, бізнес-асоціація, фактично, це об'єднання підприємств на даний момент більше 70, де в цілому працюють близько 10 тисяч осіб, з там загальним доходом близько 27 мільярдів гривень. Тобто, якщо вести мову про характеристику нашої бізнес-асоціації. Якщо відповідати на ваше питання стосовно easy doing business, ви пригадуєте, в нас така була мантра, коли був такий політичний період і Віктора Ющенка, і трошки далі, і навіть там, не знаю, економісти, які себе називали експертами, чи інші експерти,
зазвичай озвучували дуже такі от прям критерії, які ми хочемо, щоб Україна попала, називався він «Easy Doing Business», такий ренкінг, такий рейтинг, який ключовий вважався з точки зору привабливості тієї чи іншої країни. Ну, я пригадую, там, до речі, якщо ці мережі, якщо не помиляюсь. Якщо ви там навіть пригадаєте Грузія чуть не на державному рівні ставила собі план, це Саакашвілі, ми маємо там бути. І вони показали динаміку позитивну грузини стосовно цього рейтингу. Але будь-який рейтинг – це суб'єктивна оцінка в тому числі. І буквально декілька років назад був скандал корупційний щодо Китаю, зокрема, щодо цього рейтингу. Тому всі рейтинги я б виміряв би, знаєте, можливо, за критерієм валового внутрішнього продукту на душу населення. От це, мабуть, він на даний момент для нашої країни, він, мабуть, найбільш репрезентативний. Є певні дискусії в науковому середовищі, що він не до кінця відображає там питання розвитку там екологічного середовища, там відтворення природи і так далі. Але в цілому я б більше йшов би сюди. Якщо говорити про Франківськ і про область, ну ви знаєте, бізнес зазвичай він шукає можливості. І взагалі в мене таке переконання внутрішнє, ну як особи, да, я вірю в те, що там все залежить від мене, хоча так не є. Якщо ти для себе визначаєш, що від тебе залежить життя твоє, не знаю, твого бізнесу, твоєї сім'ї, твоєї країни, тоді ти розумієш, ти несеш відповідальність, і ти тоді приймаєш рішення, як на побутовому рівні сім'ї, так і на рівні там робочому. В бізнесу зазвичай немає яких очікувань від органів державної влади. Тому я не можу тут сказати, що в нас там добре чи погано. Точно, що ніхто не заважає. Точно, що чи якщо вести мову там про військову адміністрацію з головою, чи з міським головою, в нас є комунікація. При потребі ми комунікуємо, зізвонюємося, є взаємодія, так можуть бути дискусійні питання, ми можемо мати різні погляди на той чи інший, на те чи інше питання і процес. Але в цілому я не можу сказати, що на даний момент в Франківську в бізнесу немає діалогу з владою. Вона є. А давайте, успішність бізнесу вже залежить від самого бізнесу. Підтримайте крафтовий канал інтерв'ю «Франківські теревені». Підписка сюди, лайки сюди. Я маю приклад галузей, які в значній мірі краще себе почувають, і протилежний приклад. І це якраз наводить на ту тему, чи варто державі прямо свої ручки протягати до різного бізнесу, чи не варто. Тому що якщо подивитися на самооцінку, який бізнес себе найкраще почуває в Україні, то там айтішники займають найперші місця. І це, до речі, стосується Івано-Франківська, тому що Івано-Франківськ, знову ж таки, це є об'єктивні показники, за якимось там їхніми опитуваннями, айтішники сказали, що це ідеальне місто для ведення, цих всіх справ. І я приблизно розумію, чому. Тому що айтішнику не треба звертатися до влади взагалі ні по що, ні по земельну ділянку, ні по дозволи, ні пригулювання. Він має стосунок з приватними власниками якогось там майна, оренда, нехай ще щось. А так йому все подобається. Природа, гори недалеко, життя не надто дороге. І якщо ми спитаємо тих підприємців, які вимушені контактувати з нашою владою, особливо місцевою, то як недавно мені сказав один забудівник, ну що, не так складно. Просто треба кесарю віддавати належним чином. І це всі ми робимо. А далі вже якось вже і йде все в порядку. Так от, айтішники не віддають кесарів, тому вони нормально оцінюють свою ситуацію, типу, наскільки вони хорошо себе почувають. Держава би мала бути якось зацікавлена в тому, щоб кесар свого не вимагав, щоб все-таки в стосунках з державою різні представники різних видів бізнесу почували себе, ну хоча б, ну якщо не рівно, ну будемо так казати, справедливо. В цьому ж має бути роль держави. І, до речі, я думаю, що саме тому і відрізняється бізнес-середовище в Франківську від, наприклад, якогось іншого міста. Як позитивне? Дивіться, ви згадали про айтішників. Дивіться, давайте говорити відверто. Чи має бути, якщо говорити з точки зору економічних принципів, чи має бути держава вибудовувати суб'єктну економічну політику? Так.
Позиція друга. Стосовно того, що ви згадали щодо айтішників, ну, для них місце їхньої локації з точки зору їхнього роботодавця не має суттєву роль. Для них важливо те, що це місце комфортне і забезпечує менші витрати. Да? Бо байдуже, де ти живеш, чи в Києві, чи тут, витрати в тебе будуть вищі, а дохід буде той самий. Яка ж, тому вони якщо ви проводите, наприклад, айтішників, я дуже радий тому, що наша айті-галузь розвинулася, досягла того рівня, якого вона досягла. Але водночас ми з вами розуміємо, що це знову ж експорт робочої сили. Так? Тому що дуже мало є українських компаній, які готують продукт, а ви знову ж це різна додана вартість. Ми експортуємо цю ж робочу силу. Питання друге. З точки зору держави, айтіш для економіки, вони цінні тим, що вони мають високі доходи і вони забезпечують високе споживання, тобто високі витрати. Але якщо ви подивитеся, там, якщо говорити з точки зору оподаткування, їхня роль дуже непомітна. Не про оподаткування мова. Дивіться, мова йде про просте, про контакти з владою. Айтішникам майже не треба контактувати з владою. От я практично зареєстрований як айтішник, я ще не був жодного разу ні в банку, ні ви зараз робите припущення, що якщо ти контактуєш з владою, то все погано. Да, це факт. Ні, все дуже по-різному може бути. І це залежить від конкретної особи, яка, не знаю, очолює той чи інший структурний підрозділ, з ким ви комунікуєте, від позиції посади мера, заступників мерів, не знаю, військової адміністрації, чи інших органів, чи це центральні органи виконавчої влади. Дивіться, я був членом... Але я вам задав, знаєте, питання? Ну, скажіть. Мені, як людині, яка там зараз в бізнесі, мене це цілком задовільняє, да? Мені дуже болить щодо системи органів державної влади. Тому що та точка, в якій вони зараз знаходяться протягом останніх 15 років, і немає суспільного запиту, а давайте вибудуємо класний державний апарат, тому що так є. Ми апріорі повинні розуміти, що на тому рівні, на якому забезпечується сьогодні державний апарат, чи ми не можемо з вами очікувати того, що ці послуги будуть зростати якісно. Тому що він забезпечується по залишковому принципу. І немає ніякшого іншого шляху. Я хотів вас про це спитати дещо пізніше, тому що я знайшов уваже на сторінці, ніби ваше заперечення фактично, коли хтось там закликав на 80% скоротити чиновників. Ну це до теми лібертаріанства. Але я відвернувся, тому що все-таки мене схвилювало про легкість ведення бізнесу в Франківську. Ну, дуже просто. Скоріше всього, вони зверталися, наприклад, до, знову ж таки, нашої місцевої влади по звичайні якісь прості речі, з якими стикається звичайний простий підприємець, який вимушено в силу свого спеціалізації вимушений звертатися. А я був членом виконавчого комітету, я сидів на раді, на якій, значить, питає мер, питає свою заступницю. І він каже, значить, що вони хочуть? Кіоск поставити. Добре, на футбольну команду здали? Не здали. До побачення, зняли з виконкому. Тобто це є вголос. Прямо говориться. То скажіть, будь ласка, з точки зору того от мого підприємця, коли я приходжу, а мені кажуть, ти здав за футбольну команду? Не здав. Це рівні умови для бізнесу? Це нормальна легкість ведення бізнесу чи ні? Це риторичне питання, звичайно. Питання риторичне, так. Дивіться, я знаю те, що не хотів би сіяти для глядачів і той, хто буде дивитися в нас, що успішність бізнесу визначається від чиновника. Ні. Тобто так, інколи цей фактор може мати нейтральний наслідок, коли ти пройшов ті процедури, які ти потребував згідно законодавства. Ви сказали, що від начальників управлінь залежить. Ні, залежить від всіх насправді. Так, він може бути негативним, але він займає якусь долю, частину твого успіху. А я говорив, що я не хочу, щоб бізнес вірив в те, що успіх підприємця чи не успіх залежить від хорошого чи поганого чиновника. Ні. Так. Ні. То чому питання про... Я згідний з вами? Ні. То чому ж питання про те, що влада має зробити максимально для того, щоб забрати руки всіх чиновників, кого завгодно, там, я не знаю, регуляторів, настільки далеко від бізнесу, наскільки це можливо? Що добре, погано в цій тезі? Яка влада втручається, який бізнес у нас в Україні? Давайте, якщо звертаючи до цього. От зворотні. Я вам скажу, будь ласка, спеціальними законами уряд і Верховна Рада вимушені були приймати рішення про заборону на державному рівні на проведення перевірок. Та? Спочатку на час ковіда, потім... Тобто, виявляється, можна без цього жити? І якось живемо, і тягнемо? То навіщо взагалі, виявляється, цей цілий сегмент величезного, ви розумієте, законодавства і величезної діяльності, скільки там рахували? 300 органів, чи скільки там їх є, які щось там перевіряють? Навіщо цей весь сегмент існує, якщо, виявляється, можна двома постановами заборонити, і нічого не впало?
Дивіться, ви зараз робите певне припущення так. І стверджуєте, що воно істинне. Я би стосовно цього посперечався. Дивіться, ми можемо з вами, маючи автомобіль, не заїжджати на 105 років. І якщо він їде, ми будемо вірити, що все буде дуже класно. Але в якийсь час він зламається. Це хороший приклад. А можливо, він зламається в дуже непідходящий момент. Тому я вам запевняю, забрали обов'язкове регулювання, пам'ятаєте? Забрали обов'язкові перевірки, коли талончик треба було вішати. І знову ж таки нічого не впало. Дивіться, і не можна, якщо говорити про певні підходи в прийняття управлінських рішень, не можна приймати рішення тільки на підставі того, що ти побачив чи не побачив. Щось відбулося, щось не відбулося. Можна взагалі не займатися питанням безпеки на атомному, на атомній електростанції, наприклад. І нічого не буде вибухати на років там, 20, умовно. Ну, взагалі атомні електростанції не вибухають, це вже інше питання. Мова не про це. Якщо ви щось не побачили сьогодні, це не означає, що це добре чи погано. Дивіться, будь-яке питання можна дивитися дуже просто, але насправді будь-яке питання має відтінки. Немає чорного-білого. Чи потрібно здійснювати, чи держава має регулювати ті чи інші галузі стосовно ряду питань? Так. Чи може зловживати чиновники інколи на місцях, виконуючи свої функції? Так. Для цього є правоохоронні органи, які повинні відповідно там слідкувати за додержанням чи недодержанням. Але чи повинні ми скасовувати функції, які повинні виконуватися? Ні. Ви працювали чиновником і щойно говорили про те, що по залишковому принципу, або скажімо, непріоритетному принципу вибудовується державний апарат і тому подібне, державне регулювання. От скажіть, будь ласка, хто зараз готовий іти на серйозні відповідальні посади в державні структури і з якою мотивацією, до речі? Дивіться, як людина, яка вболіває за цю державу, яка тут живе, і людина, яка працювала, мала можливість працювати там в системах органів державної влади, останні років 15 фактично відбувалося зниження ролі, суспільна дискредитація, можемо сказати, сприйняття. Да? Тобто, якщо є мільйон чиновників і, умовно кажучи, 1% бере хабарі, візьмемо це так, да? То це не означає, що всі інші 99% це хабарники, умовно, корупціонери. Але, на жаль, за цей час я бачу, що і суспільне сприйняття, воно є таким. Це позиція перша. Позиція друга. Ми повинні розуміти з вами, що державна апарат – це управлінська система, і щоб вона працювала ефективно, вона як мінімум, а, має мати кваліфіковані кадри, і, б, має випрацьовуватися певна своя структура системи органів державної влади, державної служби. Державна служба сьогодні не є конкурентоспроможною щодо залучення кадрів. Декілька було у нас сторінок, це там, не знаю, помаранчева революція, євро-революція, коли частина людей з патріотичними мотивами йшли працювати в органи державної влади, в тому числі і я. Волонтерити. Ну, давайте назвемо це так. Да? І я вважаю помилкою того, що і діюча влада, і попередня не приділяла цьому достатньо уваги. Тому що, давайте, як би там не було, це ефективні державні органи, це ефективний прем'єр, це ефективні міністри, це ефективний президент, а це, відповідно, політичні наслідки для цієї ефективності. На жаль, є суспільний запит такий, що чиновників треба там, я не знаю, закрити, скоротити і так далі. Стосовно скорочення, дивіться, що каже менеджмент. Якщо ти скорочиш функцію, якщо ти перевів функцію в дію, і в тебе там працювало 10 тисяч людей, то, будь ласка, ти можеш скорочувати. Інший наслідок соціальна складова, там, да? Як ти це робиш. Але якщо ти мені, наприклад, працюючи, намагаючись, ставлячи перед собою певні цілі і намагаючись показати результат на державній службі, ті цілі, які я перед собою ставив, мені не вистачало людей, мені не вистачало фахових людей на державній службі. Якщо ти сидиш як чиновник і просто підписуєш папірчики, можливо, можна скоротити там частину людей. Так? Але питання, який це буде мати економічний ефект, треба дивитися. Як бізнес відчуває війну? В першу чергу
Ну, напевно, що в кадровій частині я би так спитав. Тому що це так само продовження теми і про чиновники, як про кадри. Mm-hmm. Дивіться, безумовно, що війна, будь-яка війна в будь-якій країні має тільки негативні наслідки для економіки і для бізнесу в цілому. Якщо говорити суто там про Івано-Франківську область, я думаю, що ми постраждали як бізнес значно менше, ніж постраждав бізнес в інших регіонах. Звичайно, ще треба подивитися по галузях, але є речі об'єктивні. Перший негативний фактор – це те, що велика кількість українців покинула і виїхала за кордон. Хтось на початку війни з точки зору якихось безпекових речей, яка частина громадян, на жаль, для себе використала це як можливість виїхати з країни, та, які коли були якісь рожеві мрії, там, не знаю, Європа, Америка і так далі. Але факт є таким, що ну, це не додає для економіки, тому що зменшується суттєве внутрішнє споживання. Фактично можна говорити про падіння об'єму економіки пирога на відсотків 30 в цілому по країні. І якщо говорити про франківський бізнес, звичайно, що він не настільки там постраждав в довгостроковій перспективі. Всі постраждали всі. А в короткостроковій перспективі, можливо, хтось і мав ситуативні якісь там показники там перші декілька місяців там на початку, так, через те, що внутрішнє переміщення особа приїхала. Але в цілому страждають всі. Якщо говорити про операційні питання робочі, так, це нестача кадрів, як і кваліфікованих, навіть більше нестача некваліфікованих кадрів. І ця проблема, з якою ми будемо зустрічатися, тут в тому числі там, і уряд, і держава має займати ну, суб'єктність в демографічній політиці. Тобто треба, не знаю, розробляти демографічний прогноз, брати, не знаю, Інститут демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова, достатньо сильний науковець. Треба розробляти програму вже зараз, як ми будемо повертати українців, які виїхали. Ну, Елла Лібанова казала, що без імміграції з інших країн нам не обійтися. Так, от, і, дивіться, і нам для цього треба бути в тому числі готовими. На жаль, Україна ще до війни була демографічним, ну, трудовим донором для Західної Європи, яка старіє. Дивіться, будь-яка країна, яка розвивається економічно, є наслідком її того, називається поняття в демографії старіння населення. Коли в тебе структура населення збільшується до частки тих, хто є вже там старшими, там, не знаю, пенсійного віку. І ми є донорами для Європи. А питання, хто є демографічним донором для нас? І для себе ми повинні визначити. Тому що краще цим займатися контрольовано, тому що є питання інші, не знаю, культурологічні відмінності, релігійні відмінності, інші, які можуть бути. Тому краще, щоб це питання, цей процес відбувався контрольовано, ніж хаотично. Але так, є бізнес, який вже зараз там буде працювати над тим, що до нас будуть заїжджати, я не знаю, з різних країн, воно, Пакистан, Індія і так далі. І ми повинні цим займатися. Це для формування короткострокової перспективи. Інше питання, там, стимулювання народжуваності, але воно має мати з собою паралельний процес зростання і розвитку економіки. Тому що, якщо ти маєш трудовий ресурс, він має бути зайнятий. І цей зайнятий ресурс має мати можливість свого відтворення. Як ви ставитесь до економічного бронювання, до самої цієї ідеї? Дивіться, ідея економічного бронювання, однозначно, що вона має бути. І давайте, на даний момент це реалізовується через можливість для підприємств бути визнаними критичними як такими і, відповідно, бронювати до 50% від кількості своїх штатних працівників. З певними критеріями щодо сплати податків і так далі. Ну це не буде оце застереження про те, що воювати мають тільки бідні? Ну дивіться, питання визнання, це взагалі не стосується. Бідні, чому ви таке питання ставите? Ну тому що, виходить, значить людина працює на роботі, це перший фактор, а не безробітна. Другий фактор, це означає те, що скоріш всього, раз він заброньований, значить він потрібний для цього підприємства, значить він вочевидь отримує гідну заробітну плату, це другий фактор. Ну і виходить, що це апріорі людина, яка, ну, ви зараз говорите про економічне бронювання. Так. А що таке економічне бронювання? Ми не можемо економічне бронювання не може передбачати собою бронювати безробітних, мабуть, так? Угу. Ну тобто, ми не можемо. Економічне бронювання в принципі не може передбачати бронювання безробітних осіб. Правильно? Ну, якщо ми говоримо економіку, ми говоримо про наслідки для економіки з точки зору держави, а держава має дати можливість бізнесу
мати можливість функціонувати. Тут не питання про якісь прибутки чи ні. Дивіться, бізнес забезпечує обслуговування, як і в тому числі держави, так і громадян. Бізнес будує дороги, не знаю, мости. Є маса, ну, це вся економіка. Ну і бізнес податками забезпечує армію. І бізнес податками забезпечує армію. Тому, ну, тобто, це не питання, що хтось хоче чи не хоче, так? Ну, якщо ти маєш, ну, ти є безробітним, ну, іди працюй. Ну, тим більше, дивіться, зараз говорити про те, що особа, яка є безробітною, не може знайти місце своєї роботи, ну, це дуже треба постаратися. Тому що попит, давайте, кількість вакансій зараз історично високий, порівняно з пропозицією робочої сили. Цитата. Це був смішний примітивний вчинок. Хлоп'ятство. Мені було всього 17 років, а тепер я виріс. Зараз уже розумію, що є інші методи відстоювання своєї позиції. Хоча приємно, що випадок з яйцем якоюсь мірою, можливо, вплинув на хід виборчої кампанії. Ну, ви пам'ятаєте, про що ця цитата? Було, була історія, так. Ну, дивіться, це був 2009 рік, це я знайшов інтерв'ю, 2009 року. Ага. А отже, ви стали ще доросліше з того часу. От як ви зараз, от тепер ще ми відступили, як ви зараз про це згадуєте? Я згадую про це з посмішкою, з жартом. На власній шкурі я мав як емпіричний досвід побачити, що в політиці бувають випадковості. Ну, тобто, дивіться, на той момент в мене була цілком там зрозуміла для мене ціль. Я намагався зіпсувати те, що яка була цензура в засобах масової інформації, фактично про те, що Франківщина там підтримує Віктора Януковича на посаді президента. Я, як людина 17 років, категорично не поділяв цю думку, так. І фактично мій задум був зіпсувати умовно цю несправедливу брехню там для себе, яку я бачив, так. І те, що він впав, це насправді щастя, да, тому що інші політики могли би це використати навіть собі в плюс, так? Він ж міг там повитирати, сказати, франківчани, я до вас приїхав, я вас люблю, а ви так, ну нічого, знаєте, тобто кожен як пограє. І це добре, що він впав, тому що він насправді показав там, ну, своє справжнє обличчя. Я тоді взагалі ж, не знаю, купив там 30 штук в кульку, чуть не всім роздавав. Смішна, кумедна історія життя. Ну, слава Богу, що я після цього випадку не відсидів в тюрмі. Тому що такі шанси були, ну і все, їдемо далі. Їдемо далі. Але дивіться, я ж до чого це питаю. Роки минають, а заголовки про ваші кар'єрні успіхи і далі. Я вам читаю. 2014 рік. Чоловік, який кинув яйцем у Януковича, став заступником голови Прикарпаття. 2015 рік. Кинув яйце в Януковича. Дві крапки. Стрілець став високопоставленим чиновником. 2020 рік. Колишній студент, який кинув яйцем у Януковича, став топ-менеджером Укрзалізниці. Ви не повірите, 2024 рік. Студент, що кинув яйце в Януковича, несподівано отримав топ-посаду. Скажіть чесно, вас це дратує? Чесно, я вже до цього привик, але я вже намагаюся не реагувати на це. Як я це можу пояснити? Те, що ми десь мали можливість спілкуватися про клікбейт. Да? Ну, на жаль, журналісти шукають клікабельні заголовки, мабуть так і є. Так? Це все, я не знаю, що прокоментувати. Ну, дивіться, слава Богу, у нас демократія, свобода слова, кожен може писати, що хоче. Ну, ви б, напевно, звичайно, хотіли, що ви б не хотіли, щоб ми на цьому відео написали в якості заголовка от щось того. Ні, дивіться, ви можете писати, що хочете, так? Але чи мене це дратувало? Ну, в певній мірі так, тому що, напевно, знаєте, після цього випадку ти постійно хотів доводити те, що ти можеш щось більше, ніж кидати яйцями, да? І тобі би хотілося ключово, щоб тебе приймали з професійної сторони, да? А не з точки зору якогось одного випадку. Хоча я дуже радію і пишаюся тим, що в силу дуже ситуативних і випадкових обставин ця подія, не знаю, кидання яйцем Януковича, його падіння призвело в тому числі до посилення там тих настроїв, які були в суспільстві щодо помаранчевої революції. Я тільки цим пишаюся. А
Та, що є такі згадки, добре. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, от з огляду на ваш досвід, на ваші ці всі посади, з чого ми починали, і того, що ви за цей час об'єктивно пізнали, так скажу таке слово, пізнали, тобто ми говоримо про робочі скіли. Яку ви собі ідеальну посаду ви вбачали, або, скажімо, яке місце ваше в країні, в місті, в області, не знаю. Де ви бачите ідеал для застосування вас і де вам було комфортно і корисно для всіх? Дивіться, я би міг бути, мабуть, корисним на... оскільки маю досвід в органах державної влади на різних позиціях, але я не можу сказати, що у мене на даний момент існують якісь політичні амбіції чи бажання займати якісь посади. Тобто в мене, була там сторінка, коли я 10 років там працював в сферах державної влади чи дотичних до неї, так? Але на даний момент я не бачу себе на якихось посадах, позиціях. Тобто на даний момент в мене там двоє чудових дітей, прекрасна дружина. Швидше, знаєте, ми всі, як кожен, як індивідуум, повинні робити все, наскільки це можливо, на своєму рівні, щоб забезпечувати підтримку Збройних сил України. А я відверто, щиро, я вболіваю за державу, але, мабуть, до розвитку держави можна долучатися різними способами. У мене немає на даний момент амбіцій займати якусь посаду.